«Нам хоть камни с неба, мы на родине», кричали фанати «Русского мира» 2014-го в Криму. Унікальний чорноморський півострів Путін дуже швидко перетворив на військову базу. І тепер використовує її арсенал проти України. І ось у небі з'явилися, правда, не благодатне каміння, а стовпи диму і неприємні звуки вибухів на складах боєприпасів. І тепер крики стали іншими. Пора валіть. Росіяни поспіхом і в паніці вишукувалися в затори на виїзді з Криму. Так для багатьох завершився гарячий сезон 2022 в Криму. Вибухи на аеродромі в Саках, авіабазі поблизу Сімферополя, арсенали зброї під Джанкоєм. Поки Київ офіційно не підтверджує походження та авторство вибухів, однак це точно переломний момент і підрив здатності Росії вести війну на півдні та сході України. Оскільки саме в Криму розташовані великі російські бази, і Крим відіграє важливу роль у постачанні російського війська. Вибухи в Криму означають нові серйозні проблеми для Росії та її армії. І це не може не тішити. І про це наш наступний репортаж. Мамулечка, давай, треба свалювати звідси. Тихо. Ця фраза вже стала крилатою і асоціюється з першими потужними вибухами в анексованому росіянами Криму. 9 серпня бавовна трапилась у Новофедорівці, неподалік Євпаторії. Тут розташований аеродром, з якого раніше злітали російські літаки та здійснювали ракетні удари по півдню України. Тут же були і ворожі склади з боєприпасами. Втрати агресор ретельно приховує, але йдеться про щонайменше з десяток літаків. Автобус шевелиться. Тиждень по тому окупований півострів знову відчув відгомін російсько-української війни. Напередодні зранку справжнє піротехнічне шоу розпочалось у Джанкойському районі. Ісходя із тих взривів, які ми бачимо на відео, можна сказати, що там кілька ешелонів боєприпасів хранили. Це великий хаб, який працює на перерозподілення потоку боєприпасів і техніки зі сторони Керченського моста. Військові експерти переконані, ці так звані хлопки вже знищили від 10 до 15 тисяч тонн боєприпасів і добряче завадять росармійцям найближчим часом на південному напрямку. Як мінімум на неділю, а то й півтори, російські війська в районі Херсона, Мелітополя, Бердянська остануться без підпитки, без резервів, БК доволі таки мощного. Сприятиме цьому і зруйнована залізнична колія, що пролягає через села Майське та Азовське. Це єдина залізнична артерія, що сполучає Росію з окупованою Херсонщиною, а також із Сімферополем. І хоч окупанти заявляють, мовляв, пошкодження незначні і їх уже вдалося ліквідувати, утім відновлювати сполучення не поспішають. Буцімто тривають заходи безпеки. Ще одна важлива втрата для росіян – зруйнована трансформаторна підстанція під Джанкоєм. Саме її окупанти використовували для крадіжок електроенергії із захопленої Запорізької АЕС. Україна наразі офіційно не підтверджує, утім і не спростовує причетності до вибухів у Криму. І нагадує окупантам – коріння таки шкодить здоров'ю. Натомість західні ЗМІ, зокрема The Wall Street Journal, констатують – це початок нової фази ослаблення Москви у цій війні. І Україна яскраво демонструє, що може завдавати влучних і таких болючих для Кремля ударів навіть у тилу ворога. Операція «Демілітаризація» в ювелірному стилі ЗСУ триватиме до повної деокупації українських територій. Наші воїни – найкращі спонсори гарного настрою. Крим – це Україна. Зрештою, як і решта тимчасово окупованих територій. Добре затямили це окупанти і в Новій Каховці, де ЗСУ вщент рознесли чергову базу загарбників. Відомо про щонайменше 12 загиблих росармійців. Ще мінімум 10 травмовані. Українська влада не виключає гордість Путіна, Керченський міст може стати наступним. Щодо Керченського мосту, у міжнародному праві зафіксовано – Крим – це Україна, а тому цей міст – банальний об'єкт незаконного будівництва, дозволу на спорудження якого Україна не давала. Він завдає шкоди екології півострова, а тому має бути демонтований. Добровільно чи ні,
несуттєво. Підтримують Україну і європейські політики. Зокрема, канцлер Німеччини Шольц на запитання журналістів, чи може Україна використовувати західну зброю для атак по військових базах у Криму, відповів, що підтримує територіальну цілісність України і уся зброя, яку нині доправляють, має служити цій меті. Тобто політик вкотре нагадав, що Крим був, є і залишається українським. Запевнив у цьому і міністр оборони України Олексій Резніков. За його словами, уже невдовзі ми можемо отримати ракети для хаймерсів, що б'ють на відстань до 300 кілометрів. І цього цілком вистачить, щоб уражати цілі на усіх окупованих територіях, а також у прикордонних областях. Костянтин Мельников, Факти ICTV. Єдині новини.